дитинстві викликають занепокоєння як у самої дитини, так і у її батьків. Як же зосередитись на самій проблемі, як обрати правильний метод лікування саме з цією проблемою, ми звернулись до сімейної лікарки Тетяни Невідомої. Дуже рада вас бачити сьогодні, пані Тетяно. І насправді ж дитяча захворюваність – це така проблема номер один, особливо у батьків. Коли вони розуміють, що діти хворіють. І кажуть лікарі завжди, що будуть хворіти діти, вони хворіли раніше, вони зараз хворіють, нічого страшного. Але всі ми знаємо, наскільки це серйозно і скільки потім проблем, скільки переживань і всього решта. Так от, з приводу дитячої захворюваності, я хотіла запитати вас, чи є статистичні дані, як колись хворіли діти і як зараз? Чи вони змінюються чи ні? Чи статистика приблизно однакова? Здравствуйте, Юлія. На сегодняшний день заболеваемость, конечно, всегда являлась одним из главных показателей здоровья. А детская заболеваемость и подавно, потому что это у нас самое главное, что у нас есть, это наши дети. На сегодняшний день можно сказать, что статистика меняется, очень варьирует в связи с тем, что, во-первых, происходит реформирование и меняются, в общем, показатели, статистические данные, как бы сбора информации. И это всегда был такой вопрос дискутабельный, правильно ли, верно ли статистика и заболевания. Если смотреть по самому показателю заболеваемости, скорее всего, тенденция к увеличению идет заболеваемости, учитывая то, что наши социальные факторы, да, получается, экономическое состояние, экология, вот в том числе. Поэтому это такие вопросы, которые очень влияют. По структуре заболеваемости на сегодняшний день меняется очень структура, потому что в первую очередь наши детки сейчас в век новых технологий живут практически в своих смартфонах. Да, поэтому у нас уменьшилось количество травматизма, но повысилось заболевание нервной системы в первую очередь. Растет онкопатологія дитяча. Це теж так от пов'язано з тим, що діти не виходять на вулицю, не гуляють, так? Так. Це жах просто. Так, а гіподинамія приводить до того, що нарушається обмін веществ. Діти у нас склони к ожиренню. Вони їдять мало того, що погано, вони їдять, що хочуть, тому що в наш время родители все работают, зарабатывают, дети принадлежат себе. И поэтому в первую очередь нужно родителям рассказывать каждый раз на приеме о том, как с детьми нужно воспитання закладувати їм о здоровому образі життя. Але ж, знаєте, зараз стільки говорять про здоровий спосіб життя, от звідусіль. І ті самі гаджети, які переважно у кожної дитини є, от всі вони там говорять про те, що треба звернути увагу на здоровий спосіб життя. Ну і батьки ж також так само хочуть, щоб діти... Тому дуже хочеться порекомендувати родителям, щоб вони почаще заглядували туди, в гаджети дітей, і дивилися, що діти дивляться. К сожалению, из опыта говорю, что их совершенно другое там интересует. И очень доступная информация во всех сферах, но к здоровью очень мало читают. Так, мало приходять. Передачі. Ну і насправді ж може бути про здоров'я написано все, що завгодно, тому орієнтуватися на те, що там є, теж, мабуть, не приходиться. Тобто треба все фільтрувати, дивитись, правильно, що саме треба фільтрувати, но самое первое это пример. Как в сім'ї, які привички в сім'ї, якщо правильно сложилось в сім'ї здоровий образ життя, правила здорового питания, и дети будут следовать этому. Если в холодильнике нет сосисек, нету колбасы, нету чипсов, если нету газировки, то, конечно, детям не будет где ее взять. Ну, есть, конечно, сейчас и возможность везде, но уже у них будет меньше риск к потреблению таких продуктов. Ну так, звичайно. Тобто ми в першу чергу знаємо, що наша дитина, ну, навряд чи вийде, захоче піти десь в магазин, так, щось собі купити. Ось, це перше таке питання. Інше, це, мабуть, те, як вона взагалі ставиться до свого здоров'я. Якщо вона звикла робити зарядку зранку, це добре. А якщо ні, ну тут теж питання. Якщо батьки роблять зарядку, в основному діти слідують своїм батькам. Якщо батьки не роблять зарядку, приучити дитину до того, що робити зарядку, цей процент буде дуже маленький дітей.
Тобто все це залежить від нас, так? Як діти ставляться до себе і діти, як хворіють чи ні? Діти – це наше дзеркало. Вони дивляться на нас і копіюють нас, і повторяють всі наші дії. Я вам скажу, пані Тетяно, що, мабуть, більшість батьків скаже, я ж такого не казав і не робив. І моя дитина – це зовсім не те, що от я собі уявляв, і не так зовсім вона поводить себе, і не те, що я прошу. Ірина, з вами повністю согласна, да, родителі зачастую не бачать себе зі сторони. От вам рекомендація, посмотрите на своїх дітей, і ви побачите відображення своє в дзеркалі. Ось так, ну все бачите нібито просто. Але ж, з приводу методів лікування, зараз теж все змінилося. Якщо колись лікували одними способами, зараз з'являються інші. І вони в деякий час досить таки консервативно інші. Так? Інші. Чому? І зараз у нас, как бы, можна сказати, дві ветви відношення к лікуванню своїх дітей. Перше – це у нас дуже розпространені соціальні сети. Вот социальные сети, где сети мамочек, начиная с рождения своего ребенка, которые, к сожалению, зачастую больше доверяют своим подружкам, чем прийти поход к врачу. Легче зайти, прочитать в чате, что делать с ребенком, вот, чем обратиться к врачу. И если касаемо врачебной тактики, те, которые приходят к докторам, я скажу, что много изменилось, связано с тем, что на сегодняшний день идет, доктора следуют доказательной базе медицины и открыли протоколы лечения международных европейских стандартах. Угу. Поэтому очень сильно поменялась тенденция, подход к назначению препаратов, минимализировали количество назначений. Вот поэтому нужно обязательно в случае заболевания ребенка обращаться к врачу, потому что это очень важно. Маленький ребенок, особенно маленькие дети, у них развивается все очень быстро и бывает катастрофично. Ну, чтобы не запустить эту проблему, яка, можливо, только почалася с вашей дитиной. Так, благодаря реформе на сегодняшний день в каждой семье есть семейный врач. У кого еще нету семейного врача, обязательно нужно заключить декларацию, выбрать себе семейного врача. Очень хорошая программа реформирования для пациента в том, что у него сейчас есть право. Он может выбрать себе, где ему удобно, кого ему хочется, с кем ему комфортно. И для того, чтобы быть со своим семейным врачом постоянно на связи. Пані Тетяно, ну от хочеться ще для тих людей, які не обрали собі і ще думають, як це краще зробити, розкажіть, будь ласка, які переваги цієї реформи, як обирати свого лікаря і що він може вам запропонувати? Касаемо семейного врача, это обязательно, это без всякого нужно заключить с ним декларацию. Для этого всего-навсего нужно пациенту выбрать себе доктора. И... С будь-якої лікарні, це стосується приватних лікарень, державних, будь-яких. Так. Сегодня у нас есть выбор. Я работаю вот в частной клинике, в кабинете семейной амбулатории, и мы также работаем по государственной программе, по декларациям. Что это дает для пациента? Для пациента это дает бесплатный прием. Для пациента это первичный гарантированный пакет анализов, который необходим. Теж, безкоштовно. Бесплатно, да. Притом частные лаборатории заключают с частными сейчас небольшими такими амбулаториями, ФОПами, и можно делать на высоком уровне обследования. Тобто, ну, вот, Синева, Виталаб, такие которые лаборатории, которые раньше невозможно не направляли из поликлиник, сейчас это все стало доступно. Да, это будет бесплатно. Это общий анализ крови, общий анализ мочи. Это один раз, чи це скільки? Это постійно. Это по направлению врача, если врач считает нужно. Это не просто, как было раньше, я просто хочу. Нет, это при необходимости, сколько нужно, сколько и будет направлять доктор. Зрозуміло. Да, вот. Вот такой пакет документов, выдача всех справок, необходимых для оформления. Лекарняный тест. Больничный лист обязательно, да, имеет право выдать. Вакцинация. Теж безкоштовно. Да, бесплатно. У нас є в наличі всі вакцини, пожалуйста. Вот такой пакет гарантированный, который семейный врач. И в дальнейшем, самое основное, без направления семейного врача,
пацієнт не може попасти к узким спеціалістам або на госпіталізацію. Поэтому реформирование, которое сейчас очень бурно проходит для стационаров и врачей узких специализаций, в дальнейшем единственная точка входа для бесплатного получения консультації, або госпіталізації, тільки від сімейного по направленню, від сімейного врача. З приводу диспансеризації, тобто ми розуміємо, що у кожної мами є такий варіант вибору. Вона може заключити так декларацію цю, так вона може знати, що лікар їй запропонував ось такий перелік безкоштовних. Дуже добре, що вони є. Так? Так. А з приводу диспансеризації, от, наприклад, треба в дитячий садочок, чи треба, наприклад, там переходити в старшу школу, чи кудись поступати. З приводу ось таких послуг, чи теж все безкоштовно? Все безкоштовно по направленню. На сьогоднішній день диспансеризація, як такова, відмінена. Получається, сімейний врач смотрить, якщо он решает, что ему нужна консультация какого-то более узкого специалиста, он направляет, это по его направлению бесплатно они получают консультацию узкого специалиста. Для оформления сейчас в садике, в школу, нам узкие специалисты, если не состоит ребенок на диспансерном учете, не имеет хронического заболевания, ребенок здоров, семейный врач оформляет эти документы сам. Так, тобто все це поклалося вже на плечі сімейного лікаря повністю. І він може супроводжувати дитину аж до скількох років? До 18. До 18. Дитину. А вже з 18 років дитина стає дорослою людиною. І теж вона під опікою сімейного лікаря. Так, тому сімейний врач – це завжди добре, тому що він може вести і веде сім'ю від його народження і до провадження його. До дорослого життя. Якщо вже потім будуть якісь питання з приводу, наприклад, там, чи вагітності, чи ще чогось, теж сімейна лікарка, чи сімейний лікар може забезпечити і це лікування? Так, сімейний лікар, він веде, виходить, фізіологічну беременність, якщо йому потрібні якісь питання согласувати з гінекологом, якщо є якісь нарушення у беременної, то тогда вместе с гинекологом. А так беременна може состояти і наблюдатися теж тільки у сімейного врача. Так, тобто зараз бачите, як сімейний лікар така стала, мабуть, найактуальніша, найпопулярніша така от, ну, зараз. Правильно, сімейний врач і пацієнтам дуже добре і дуже удобно, тому що сімейний врач вирішує дуже багато питань. Самое главное, основная задача для пацієнта – це правильно вибрати себе сімейного врача. Ну, треба довіряти йому, так, в першу чергу. Так, він становиться координатором, він становиться близьким человеком, родным человеком для семьи. Вот, потому что семейный врач, он знает, куда направить, зачем направить, нужно ли направить, нужно ли идти куда-то. И все вопросы отвечают. Пані Тетяно, а чи може семейный лікар знати усе? Ну, тобто, це дуже широкий такий спектр різних захворювань, які, можливо, ну, не можна отак от одразу охопити. Чи це можливо? Ми, доктора, учимося всю життя. И мы всегда ученики, и все знать мы, конечно, не можем. И также, ну, я отвечаю лично за себя, и также за докторов, которые всегда есть вопросы, всегда нужны какие-то консультации, помощи. Все, что в компетентности, семейный врач все может предоставить. Если ему нужна какая-то помощь другого специалиста, он всегда направит к другому специалисту. Звичайно, можно же завжди зробити направлення и вже вам не відмовлять в тому місці, в яке ви можете направити людину. Опять же, учитывая сейчас реформирование, опять же, в плюс к пациенту, то, что по направлению семейного врача он может пойти любому специалисту, кому он хочет, по рекомендации либо же своего семейного врача, либо у нас по рекомендации каких-то знакомых, потому что раньше было прикрепление к определенной территории, к определенной поликлинике. На сегодняшний день, независимо, где ты прописан, независимо, где ты живешь, независимо ни от чего, только лишь бы было хорошо пациенту. Поэтому... Ну, вот вы уже пометили, так? Вот же сколько, уже больше року, так? Ну,
приблизно скільки вже? Десь близько півтора року вже ця програма існує, так? Чи скільки вже? Ну, в апрелі буде вже, да, вже більше, так, да. Більше року. Чи ви помітили, два года буде. Ну, майже два, так? Так. Чи ви помітили, як зараз працює ця програма, наскільки вона прогресивною є? Реформирование всегда тяжелый процесс, но для вот как бы семейных врачей на сегодняшний день это очень прогрессивно, это дало возможность развиваться врачам, угу. Вот, можно полностью заниматься своим повышением своих квалификаций, можно ездить на обучение, можно посещать тренинги, потому что значительно, конечно, повысилась и материальная спроможність у врача для этого, и как бы намного лучше стало, и есть возможность для развития. Так, це з боку лікаря, так. А з боку пацієнта. І ще для хотілося б пацієнта, опять же, если они выбрали себе врача, с которым у них полная гармония, им будет комфортно работать. И у них будут всегда все ответы на все вопросы, и они будут всегда на коне. И им очень удобно. Еще немножко, получается, идет реформирование, дальше продолжается по стационарной линии, по узким специалистам, поэтому еще оно не полностью заработала система, поэтому она еще трансформируется. В любом случае для пациента это будет плюс большой. Пані Тетяна, ну и наостанок хочется, знаете, трошки поговорить про диагностику, от наскільки вона зараз є вірною, і чи може пацієнт з точністю дізнатися, яка ж у нього проблема. Так? Хто може взяти на себе відповідальність за здоров'я пацієнта? Сімейний врач. Тільки сімейний врач? Сімейний врач – це перше звено в цій цепі. Тому якщо сімейний врач правильно направить, правильно розставить всі точки над цим питанням і проконсультує ну, во всіх отраслях так, як потрібно, то буде дуже хороший результат. Я вам дуже дякую, пані Тетяна. Справді, розповіли і про реформу, і про те, як же дітям краще реагувати на усі зміни, які відбуваються в суспільстві. Насправді, треба дбати про себе, про своє здоров'я. Неважливо, скільки їм років, але вони повинні собі поставити таку установку – бути здоровими завжди. Так. Здоров'я – це золото. В першу чергу, тільки так. Я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Будемо чекати на вас ще. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин.